Сучасний спортивно-реабілітаційний центр, аналогу якого немає в Україні. З усім необхідним інвентарем, міні-готелем для приїжджих. Все це для осіб з обмеженими можливостями учасників АТО. Ще в 2014 році загорілися такою ідеєю ужгородські активісти. І не тільки словом. Зібрали кошти, виготовили кошторис, з допомогою міської влади отримали приміщення. І 2 роки тому, не без допомоги добрих людей, розпочали втілювати проєкт у життя. Обща сума була проєктна документація, всі дозволи – 150 тисяч гривень. Ми назбирали за 2 роки. Ініціативну групу створили, і ми вирішили цю котельну забрати на баланс, на нашу організацію. Ми близько 250 підписів назбирали, підписалися депутати місцеві. Олександр розповідає про те, як чекають моменту, коли переріжуть червону стрічку на об'єкті. Та мислячи раціонально, навіть приблизно не знає, коли настане цей день. Адже у роботі проблема на проблемі. Кожен етап будівництва – неабиякі труднощі. 3,5 мільйонів, наданих у 2016 році, вистачило лише на підготовчі роботи. В серпні 2017-го активісти знову отримали кошти, за які підприємець встановив бокові панелі. Згодом будівництво знову заморозили, але днями відновили. Виділили 5 мільйонів з фонду регіонального розвитку і 500 тисяч з обласної ради. Основна ціль на сьогоднішній день – це щоб ми бачили, на що йдуть кошти. Тобто ми закликаємо на сьогоднішній день всіх активістів небайдужих, які готові допомогти нам в реалізації цього проєкту, щоб відбувся прозорий контроль використання цих коштів. Тому що прошлого року виділили 1 мільйон плюс 3,5 мільйона, тобто загальна сума біля 5 мільйонів. І практично ми не бачимо, куди пішли ці кошти. До кінця осені зовні будівля буде готова. Однак що далі? Знову купа проблем, кажуть ініціатори проєкту. З осені розпочнуть перерахунки, згодом повторно чекає тендер, кошти. Однак наразі нагальна проблема – ще й охорона приміщення. Треба коригування проєкту буде. Ми хочемо дати коригування проєкту з листопада, щоб підніметься ціни, вже піднялися. І сказав, що буде опять нові тендери на слідчий. У мене дуже важливе питання, що підрядчик зараз дає і відділ капітальне будівництво на плечі Федерації спорту інваліди, а ми не маємо змоги далі охороняти. А якщо не будемо охороняти, то для чого ті кошти тут і закопують? Я оце вопрос, що окна дуже дорогі будуть і охорону треба постійну. Наразі ініціатори проєкту дякують інвесторам, які вже долучилися до фінансування проєкту та звертаються вкотре про допомогу. Потрібно як юридичні консультації, економічні, так і грошова допомога. Адже комплекс будують не для себе, а для міста та, зокрема, тих людей, яких, на жаль, доля обмежила фізично.